яка ситуація з русинами в Європі і порівняно зі Закарпаттям. Ти маєш можливість порівняти, бо ти наш місцевий закарпатець, вже багато років за кордоном живеш і робиш. Да, таким, як я, найтяжче, бо тут можеш стати шизофреніком. Який добрийся розуміти, що там дві світи, дві цивілізації. Я знаю, що вам повісти, хлопці. Як русини знаходять там у тій цивілізації, скажімо, в Європі і тут? Ну, там, ну, русин, то насамперед дуже практичний чоловік. Кожен з русину рішає свої практичні проблеми. Як нагодувати, як вивчити дітей, як заробити таку копійку, поставити собі дом, такий, як у сусідів, то значить великий. Ну, пак тепер мають проблему, як тут дом содержати, бо оказалося, що будувати дома на 500 квадратних метрів про нормального чоловіка, то нічого не змінило, розумієте? Що казали на початку 90-х років, то і тепер починають зараз говорити. Ну, маленько вже се навчили облікати у парадні тоді обгортки. Русини у Європі, розумієте, там не є такого протистояння, там не є тої конфронтації. Бо одно діло назвати, то тепер модно. Тепер недавно, в октябрі місяці, у дуже парадному каштелі на Штефанія Ут у Будапешті отворилася така художня виставка пам'яті 80 років від народження Атанаса Феденця, Фруція, так його знали в Ужгороді, коли він жив. То син того Феденця, котрий був наш доктор знаменитий. Мукачеві, пак в Ужгороді. Тож Александр. Тому пам'ятник Александр Феденець. Так, да, його діти у Європі, ну, а менший син Фруції не пішов по слідах отця, хоч має докторський диплом, але почав малювати і досяг такого уровня, що познатий художник у Європі, в Будапешті. Ну, а під кураторством міністра, воєнського міністра. Іштвана Шимічко. Чому за то кажу? Бо Іштван Шимічко, великий лікар мадярської політики, міністр нинішньої оборони, заявив отворено, що він русин, етнічний русин. На всі сторони, ой, по фамілії видимо Шимічко. І з тих боршицьких русинів, котрі вже суть асимільовані, так як і Шимічко, він по-нашому вже не говорить само собою, але він отворено повів, то перший раз, то дуже інтересно такий факт, бо, чесно повісти, у Мадярщині досить тяжко було ідентифікуватися русином. Чому? Перша світова війна, Друга світова війна. Фурт мадяри воювали з русами. А про мадяра рус чи русин – Оросок та й оросок. Вони не робили з того проблему ніхто. Так що тепер прийшов той час, що, в принципі, чоловік є натільки свободний і справді свободний, що він вже це не... Наоборот, я думав, що дехто вже і то експлуатує, бо бути в меншину тепер то модно. То престижно, то не ганьба, що ти маленький. Наоборот, ти проказуєш, що ти маленький, але ти маєш свою гордость, ти маєш дещо таке, що можеш указати. І тепер вже та... Більша часть завидує вже, але такий оригінальний, малий народ і зохранився, і позирайте, вужили, не позираючи на те, що давили їх, бо ніколи не мали свої держави. А як мадярська держава ся ставить, скажімо, до русинів? Кілько їх, до речі, є тепер на Мадярах? У Мадярщині тепер настали ідеальні часи. Такого закону, як у Мадярщині, не знайдете ніде у Європі. Русини – їм єдна біда. То це сталося вже по тотальній асиміляції. На самий перед язиковий. По-русинськи говорять у двох селах, але люди, котрі старші за 70 років. Щося кількості тиче, у 2001 року було неповних 2000, а 2011 року було 3882 особи. Наш чоловік усе буде фур так, і вашим, і нашим, і в зависимості від тої должності, від того, де він робить, там він буде заявляти, що він русин десь вечір за пивом чи вдома на кухні. А десь в офіційній установі вже буде контролювати свої слова. Так що, розумієте, я мало знаю історію. Русини досягали лим туди, коли їх держава, штат підпорував. Золотий вік –
як не парадоксально, золотий вік русинської культури, то часи Другої світової війни. Mm-hmm. Чому? Бо Мадярщина туди вернулася, хотіла, да, як видно, компенсувати то, бо що казати, старі мадяри. Пригнічували. Не була то прорусинська політика. Так. А вже 39-44 рік мадяри давали можливість, щоб, що казати, було два державні язики, мадярський і русинський. Друге діло, що самі русини були не готові. Вони дішкурували, більша часть нашої інтелігенції дішкурувала, що який язик мають існувати. Mm-hmm. Язик Пушкіна чи язик Тараса Шевченка. А свій, то третій напрям такий, котрий се почав у середині 30-х років, коли греко-католицькі священники заснували новинку неділя і заявили, що ми третій народ, ми частуємо українців, частуємо русу, але ми русини і хочемо частувати і хоснувати свій язик і так далі. Тобто за 25 років української держави у Києві не знайшли час, не знайшли можливість ізучити ту проблему. Розумієте? І то, що їх напудили на початку 90-х, бо я думав, як то було, з Києва зателефонували в Ужгород, слухайте, хлопці, що там за русини? А зателефонували, знаєте, у яку контору. А там теж хлопці не дурні, кажуть, русини? Та то страх Божий. Давайте, хлопці, гроші, будемо далі то робити. Бо з ними треба бороти, бо розвалять нам державу. Ми знаємо, що не зафіксовано в історії ані одного русина, котрий загинув на барикадах. Не є такий русин, котрий за ідею буде одиниці. І то нормально, в принципі. Я казав, русини дуже практичні люди. Вони не будуть воювати за ідею, але їм не мішайте. Або хиза у порядку була, Насамперед, то така психологія. Може, зато ми і вижили. Ми вижили, ми же великими народами, якби ми дуже двигали пір'я, тебе нас стерили з лиця. Ми толерантні, ми з кожним, і з українцем, і з руським, і кожен має цимбуру, і добрі все знаємо. Нормальні люди. Ну, вийдеш на державний рівень, там повна безвиходь. Я чесно вам повів, я не виджу виходу, не виджу у кінці тонель. Не хочу вам додавати темних таких фар, бо я знаю, як українці себе бідні чувствують тепер, бо війна, що там казати. Кожен збіднів, два рази збіднів, кожен вчитель чи якийсь чоловік, що на державній роботі виживати, бо на ті гроші не можете тепер піти в аптеку, бо хліба, молока купить, та вже не лише днина. Так що, не можу вам повісти, що позитивно, але позитивно є те, що є люди, котрі один другого знають, що я, наприклад, прийду в Ужгород чи в Мукачево, я себе чувствую як вдома, я чую наших. Друге діло вже і бесіда друга, і наші діти. Я в Ужгороді, коли проходив по Ужгороду, по Корзову, коло української школи №1 імені Тараса Шевченка, діти виходили на перерву і говорили по-руськи, так коли було. Тепер я йду по Ужгороду, чую, говорять по-українськи. А по-нашому ні? А по-нашому хіба у селах. У Вароші то вже маленька ганьба. Ну, бо державна політика, розумієте, все від того зависить. В телевізії чи в радіо не чуєте порядного русина. Кидякого видвинуть, деякого вадь шаленого, вадь проплаченого провокатора з одного боку чи з другого. Бо суть національні інтереси, у кожної держави свої національні інтереси.